шляху. Криваві, аж до Голгофи йдуть від Гефсиманії, то що Спаситель мій, мене знайти скоріш, а я лежав без сил, гріхом замучений, то що Спаситель мій, мене знайти скоріш, а я лежав без сил, гріхом замучений. Як очі сяючи на мене глянули, я уздоровився святими ранами, не бачив я від сліз, що він в долонях ніс, але відчув тепло, яке в очах було, не бачив я від сліз, що він в долонях ніс, але відчув тепло, яке в очах було. Він руку дав мені свою, пробитую, сказав: